Цікаві та видатні люди, промислові гіганти, місця козацької слави та мальовничі краєвиди. Ось про що розповідають місцеві, коли говорять про Дніпропетровщину. Область більше асоціюється з людьми, тому що в основному всі люди були, скажімо так, президенти, прем'єри і так далі. Наша область? Да. Ріка Самара, ліс. Металургія, космічна отрасль, президент України. Два. А з чим асоціюється? З Україною, з Петриковською розписью, з, ну, з якими-то традиціями козачими. Те, що саме наша область, а не Запорізька, осередок козацької слави, підтверджує ось ця мапа 1932 року. Ми бачимо абсолютно іншу область, це Дніпропетровська, Запорізька сучасна, частина Херсонської з містом Генічеськ, тобто аж до Сивашу. І Олександрія, нині Кіровоградської області. Кордони Дніпропетровщини 88 років тому повторювали межі Придніпровського економічного району. І це було обґрунтованим, кажуть історики. Але з політичних та ідеологічних міркувань територію урізали. І вже у 1939-му Запорізька область відокремилась. Першим керівником Дніпропетровщини став Мендель Хатаєвич. Він, зокрема, якраз один із тих, хто несе відповідальність велику за Голодомор 32-33 років, бо наша область була однією з баз хлібозаготівель, він, ну, так перестарався. Хатаєвич перестарався не тільки з хлібозаготівлями, а й з уславленням себе. На його честь називали парки, сквери, свиноферми. Такого неподобства центральна влада допустити не могла. Хатаєвича викликали до Москви та розстріляли. Історія вже поставила крапку. Потім керувати регіоном доручали лише досвідченим і перевіреним менеджерам. А ось нинішніх очільників Дніпропетровщини знає не кожен. Знаєте руководителей обласної адміністрації, совєта? Ні. Як політики? Ні, не знаю. Якими справами запам'ятаються теперішні керманичі регіону, дізнаємося з часом. Але нинішній губернатор Олександр Бондаренко до єлітопису потрапить як наймолодший з усіх керівників. Він запевняє, у регіоні зводять дороги та розбудовують інфраструктурні об'єкти. Більше 100 об'єктів, більше в інших областях немає такої кількості об'єктів будівництва. Це школи, садочки, стадіони. На шляху до Петриківки – селища майстрів, які не одне покоління бережуть традиції уславленого петриківського розпису, покращення поки не видно. Дороги розбиті, а от люди щирі. Садиба пані Світлани геть уся в петриківському орнаменті. Її навчила малювати мати, а їй, у свою чергу, секрети майстерності передали батьки. За 88 років Дніпропетровщина виховала багато талановитих науковців, митців, політиків. У нас розташовані провідні промислові підприємства, у тому числі ракетобудівної галузі. Але душа Дніпропетровщини ось тут, у Петриківці. Тому відзначати чергову річницю ми приїхали саме сюди. Вже 6 років петриківський розпис у списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Роботи пані Світлани розлетілися по світу. Жінці важко навіть порахувати, у скількох країнах її твори. Для мене запам'яталась поїздка – це до Аргентини. От там, власне, після того, як наше мистецтво признали нематеріальну спадщину людства, от вони почали через інтернет брати наші роботи і досліджувати наше мистецтво. І запросили мене туди, щоб я навчала професорів із різних куточків Аргентини. От там приїздили вже по самій Аргентині. За 2700 кілометрів, о, там, де живуть пінгвіни. За лічені хвилини з-під пензля майстрині народжується художній витвір, рослинні орнаменти на посуді, металі, стінах садиб та стелях. За останні 100 років петриківський розпис прославив область далеко за її межами. І коли Дніпропетровщина наступного разу святкуватиме свою чергову річницю, найперше, що згадають, скоріше буде Петриківка та її творці. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».